Чернівецька філія «Укрпошти» разом з міською радою відправлять на схід 300 коробок речей першої необхідності. Про це заявив чернівецький міський голова Олексій Каспрук, закликаючи громаду не забувати про потреби української армії. Сьогодні суспільство ні в якому випадку не повинно, скажімо так, зменшувати, не дивлячись на якусь певну виснаженість і обмеженість ресурсами, допомогу нашим військовослужбовцям армії, які сьогодні захищають нашу країну. Як повідомив міський голова, в коробках необхідні предмети вжитку, теплі речі, ліки, консерви та засоби гігієни. Наповнення узгоджувалось міською радою. Укрпошта, в свою чергу, надала самі коробки та послуги перевезення. В планах благодійників відправити у зону АТО пів тисячі таких коробок. За словами керівника Чернівецької дирекції Укрпошта Ярослава Цюпака, дирекція установи не може залишатись байдужою до подій на Сході, оскільки п'ятеро їхніх працівників також перебувають в зоні бойових дій. До речі, в нашому колективі в зоні АТО перебувають 30 чоловік, із них безпосередньо 5 працівників і члени родин, ну, сини, батьки, чоловіки, які є в самих активних зонах дії АТО. Несуть службу нелегко, але наша підтримка завжди їм допомагає. Як повідомив керівник Чернівецької дирекції «Укрпошти», вони й надалі долучатимуться до всіх акцій, спрямованих на підтримку української армії. До прикладу, кошти, отримані з розповсюдження поштової марки 125-річчя по штампу, направлять в зону АТО. Іван Бучулинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.